увага на екран, дивіться, що я тут побачила, робіть висновки самі. Паралельно на території Венеції, тому ми зараз пливемо туди. Ми прибились до берега Венеції. Йдемо на архітектурну бієнале. Оленка, ми з тобою знов прощаємося. Але цього разу все буде набагато серйозніше. Я підготувалась, у мене є палка, у мене є телефон, і я зніму тобі все архітектурне мистецтво, яке тут зібралося. Пока! І так, я прийшла на архітектурну бієнале, а мені видали безкоштовний квиток завдяки акредитації. Моїй операторці Олені Зашко знову не видали квиток і не дозволили зайти на цю прекрасну велику територію. Вона оснастила мене Осмо таким стабілізатором для телефону, щоб я тут сама познімала якоїсь краси. Цей Осмо розрядився за одну хвилину користування ним, тому я зараз тримаю в руках телефон. Я ж вам покажу. В мистецтві, я розумію, не так багато, як, можливо, хотілося б, але спробую з вами поділитися. This is art. Art it is. Оскільки в мене акредитація як операторки, безкоштовно пройти на бієнале, як це зробили мої колеги, я не можу. Але я не розгубилася, і я вам трошки покажу, що можна подивитися у Венеції, окрім Венеційської бієнале. Ось так виглядають зупинки транспорту. Ти приходиш, заходиш в апарету. Вапоретто – маршрутний теплохід, єдиний вид громадського транспорту в острівній Венеції. І пливеш, куди тобі треба. Але затори, до речі, теж є, і в заторах можна простояти просто на воді. Це павільйон Бразилії. А це пам'ятник свині. Знайшла дзеркало в якійсь прекрасній споруді для того, щоб поговорити з вами. І скажу, що сучасне мистецтво – це фантастично круто, це дуже красиво, це іноді дуже несподівано, але його треба вміти розуміти. Тому жодних оцінок, жодних неекспертних думок. Увага на екран, дивіться, що я тут побачила, робіть висновки самі. Єдиний транспорт у Венеції – це водний, і ми з Оленкою теж хочемо покататися на славнозвісних гондолах. Ідемо, спробуємо. Чао, бонжорно. Two people. Two people, this is two program, madam. Short, medium, bigger. Bigger is a little China, Grand Canal, reach another side. Irina, hello? So expensive. Public price, maybe. The same for everything.
хотіла. I understand. Окей. Найдешевша. 60 євро. По вузеньких вуличках 20 хвилин. Середня програма 120 євро. І велика по Гранд-каналу 160 євро. Оленка, денег у нас таких з тобою нема. Так що пішли пішки гулять. Ми прийшли на головну площу Венеції, площа Сан-Марко. І це єдина територія, де можна годувати голубів. Якщо на інших ви це зробите, вас оштрафують. Ідемо шукати голубів. Юля помилилась. Голубів годувати не можна навіть на площі Сан-Марко. Тут у правилах написано. Диви, він їсть. Його вже хтось нагодував. Кажуть, що до карантину у Венеції щороку було 36 мільйонів відвідувачів. Це от Україна, ну і без Києва, да? Без всіх наших туристів і київських мешканців. Нібито зараз під час COVID-19 і пандемії ця кількість людей зменшилася. Де вона зменшилась? Не ясно. Ми спробуємо піднятися на вежу. Бо з вежі відкриваються морські краєвиди. Я вже одразу готую тест. Готую свій паспорт. Hello. What can I watch you? Green pass. I have a vaccine certificate. Yes. Okay, thank you. Okay. Друзі, вітаю. Значить, вперше спробувала показати ковід-сертифікат в дії, в додатку електронному українському. І його прийняли. Слава Україні! Героям слава! You're welcome to Europe. А зараз ми ще спробуємо зайти безкоштовно на цю вежу, як журналісти. Ніхто нас не впустив як журналістів безкоштовно на цю вежу. Грошей нема, на гондолі не покатались, морські краєвиди не подивились. Ідемо гуляти далі. Влад, як тобі Венеція? Ох, дуже гарно. Але нічого ще не сфотографував. Бо тут або все одразу, або щось таке, чого ще ніхто не бачив. Йду на історичну прем'єру українського фільму в основній конкурсній програмі Венеційського кінофестивалю. Валентин Васинович, звертаюся до вас у своєму відгуку. Я хочу сказати, що ви геніальні. Ваша операторська майстерність – це просто щось фантастичне, кажу вам, як просто глядачка. Але з іншого боку, ви сидіти на ваших фільмах просто неможливо. Хочеться рухатись.